Миколаєві вшанували пам'ять загиблих портовиків. 30 людських доль на 20 плакатах. У науковій бібліотеці відкрилась всеукраїнська виставка. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Біля адміністрації морського порту поклали квіти до пам'ятного знаку портовикам, загиблим під час Другої світової війни. Подію приурочили до Дня пам'яті та примирення. Колона сформувалась навпроти адміністративної будівлі під акомпанемент оркестру Національної гвардії України. Тут ветерани, військові, портовики. Рушили. Біля меморіалу перед покладанням квітів влаштували мітинг. Ветеранів піснями та танцями привітали учні 43-ї школи. На меморіалі вибиті прізвища 38 портовиків, які загинули на Другій світовій. Після молитви почали класти квіти. На цьому місці десант Ольшанського прийняв свій останній бій. Серед присутніх – 80-річний Микола Гордієнко. Розповідає, чому прийшов. Нас завжди сюди запрошують портовики. Особливо ми схиляємося ольшанцям. Тому як моряки – це велика повага до нас і велика пам'ять про наших визволителів міста Миколаєва. Учасників заходу пригостили їжею з польової кухні. Каша гречана з підливкою, бутербродики з салом, чорний хлібчик, чайок з лимончиком, сладенький. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Червона Українка Березанського району провели заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом. Відкрив захід пілот літака Як-50 Святослав Чайченко, виконуючи елементи вищого пілотажу. До меморіалу слави, що розташований на братській могилі загиблих воїнів Азербайджанської 416-ї стрілецької дивізії та льотчиків 182-го авіаційного полку 105-ї авіаційної дивізії протиповітряних сил СРСР прибули понад 100 учасників заходу, зокрема представники діаспор. Детальніше про це дивіться у наступному випуску. Тріумф людини – мешканці України, що пройшли нацистські табори. Виставка інформаційних плакатів під такою назвою відкрилась у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці. Захід приурочили до Дня пам'яті та примирення. Над підготовкою матеріалів працювали співробітники Українського інституту національної пам'яті, Центру дослідження визвольного руху, національних музеїв та Державного архіву Служби безпеки України. Сьогодні ж аналогічні виставки відкриваються у всіх обласних центрах України. Експонуються у наукових бібліотеках. Виставка триватиме тиждень. Ця виставка дуже особлива, дуже людяна, тому що вона розповідає про конкретних людей, про їх конкретні долі. На жаль, у концтаборах були і жінки, і діти. Туди потрапляли і військовополонені, і священники, українські націоналісти, євреї. І сьогодні на цій виставці представлені історії кожної із цієї групи. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова вийшла до третього раунду ґрунтового турніру серії WTA «Прем'єр Мандаторі», який триває у Мадриді. Українка перемогла п'яту ракетку світу – представницю Чехії Кароліну Плішкову. Перші 10 геймів суперниці вигравали власну подачу. За рахунку 5-5 Катерина Козлова заробила брейкпоінт. Можливість виграти гейм на подачі Кароліни Плішкової українка скористалася, а потім завершила першу партію на своїй подачі – 7-5.
У другому сеті перевагою заволоділа чеська тенісистка. За рахунку 1-2 спортсменка з Миколаєва програла свою подачу. Кароліна Плішко відірвалася у рахунку. У восьмому геймі українка ще раз програла свою подачу, а з нею і партію 2-6. У вирішальному сеті за рахунку 2-2 на подачі представниці Чехії Катерина Козлова заробила брейкпоінт і знову скористалася шансом. Успіх у геймі українці приніс удар з бекхенду на виліт. Але вже наступну подачу Катерина Козлова програла і рахунок знову став рівним 3-3. У дев'ятому геймі на подачі чеської спортсменки українці знову приніс успіх удар з бекхенду на виліт. Виконуючи подачу на матч, українка не припустилася жодної помилки і виграла гейм під 0. 7-5, 2-6, 6-4 – такий підсумковий рахунок матчу. Катерина Козлова вдруге у кар'єрі перемогла тенісистку топ-5 WTA. У третьому раунді, який українка на турнірах такого рівня жодного разу протягом кар'єри не долала, 84-та ракетка планети зустрінеться з 18-м номером світового рейтингу представницею Швейцарії Беліндою Бенчич. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно 19:00. Гарного вам дня!